Нашу розмову хотілося б розпочати детальніше із оперативної ситуації, тож розкажіть докладніше, якою нині є ситуація на тому відтинку фронту, де ви та ваш підрозділ наразі перебуває? Ну, на Авдіївському напрямку, як завжди, все складно. Знову ж таки, зараз є сплеск активності від московської нечисті. Швидше за все, це пов'язано не з якимись там географічними чи тактичними успіхами, чи погодніми якимись умовами. Це, швидше за все, пов'язано з тим, що черговий раз якась там п'яна криса в Кремлі напилася, стукнула своєю лапкою по столі і сказала взяти Авдіївку, тобто новому воду. Ну, ми вже з вами знаємо, що всі їхні плани, вони зазвичай закінчують тим, що вони беруть чупа-чуп за щоку і вертаються до своєї. Тому, значить, дійсно великий зараз сплеск, значить, вони атакують, намагаються достатньо серйозно оточити місто, що з півдня, що з півночі. Активні вони як біля Степового, так і біля Сєвєрного. Знову ж таки, незважаючи на те, що ми припустимо, так мовити, в прямому ефірі, що ворог має тактичну можливість, називаємо це так, зайти в місто, він не робить якихось спроб цього зробити, тому що, мабуть, усвідомлює, що ці 30 тисяч, які вони вже втратили під Авдіївкою можуть зразу помножитися в геометричній процесії, і це стане в геометричній прогресії, вичайше, це стане десь 90 тисяч втрат московських двоногих крис відразу. Тому, знову ж таки, незважаючи на ці такі тактичні можливості і проблеми, ворог не заходить в місто, ворог продовжує намагатися оточити. Знову ж таки, я це пов'язую, повторюся, не з якимись там тактичними успіхами їхніми, не з погодою, бо погода в нас весна, не з чимось, а саме з черговим якимсь там п'яним шабашом кремльовських криз на буквочку П. І, відповідно, вони, мабуть, дали команду, тому дійсно активність достатньо висока. Стосовно того, яким чином намагається ворог атакувати, під час нашого попереднього спілкування ви зазначали, що були і можливості, і спроби якраз використовувати бронетехніку, але жодним чином це не в такій кількості, як це було, приміром, на початку жовтня, коли там 7-8 жовтня вони якраз робили ось ці такі з колонами, намагалися робити виходи. Зараз розкажіть, будь ласка, якими групами рухається противник, наскільки загалом змінилося за останній час все-таки ось ці можливості противника атакувати? І якою зброєю, якщо ми беремо до уваги там підтримку легкоброньованої техніки або тяжкої броні, зараз послуговується противник? Ну, знову ж таки, вже так почнемо з того, що Авдіївку штурмують саме початку повномасштабного вторгнення. І це загострення, про яке ми кажемо, яке почалося з жовтня цього року. Так, тобто за ці періоди тактика, вона приблизно завжди однакова, просто вона там постійно варіюється. Були колони техніки, були групи піхоти, тобто це двонога нечисть, москальська там ходила і намагалася атакувати. Тобто це можуть бути групи 6 чоловік, це можуть бути 20, вони можуть іти групою, можуть іти, скажімо так, правильно так іти, скажімо, на відстані один від одного, щоб рухатись в разі там поранення чи обстрілу арти, щоб там тільки, щоб інші могли десь заховати. Тобто піхота, в них поки залишається можливість використовувати піхоту в таких більш безлімних, скажімо так, кількостях, так само використання техніки, воно може бути різне. Бували дні за цей період, що техніка застосовувалася не одна одиниця, а декілька. Зараз ворог все-таки лімітує кількість техніки, як би там у них щоки не надували, але в них все-таки по техніці, як і по авіації, є свої ліміти, і вони достатньо жорсткі. Тобто по піхоті, я так розумію, зеків ще багато там на Кацапі, відповідно, вони будуть мобілізовувати зеків, і їх не шкода. А от техніку вони все-таки бережуть і розуміють, що ці 251 одиниць техніки знищених там за 2 дня було, то це для них трошки забагато. Тому техніка використовується, але, звичайно, лімітована.
Пане Максиме, ми говорили про те, що Авдіївка дійсно є політичною метою для, як ви казали, кремлівських пацюків. Натомість, хотілося б почути від вас... Вони хочуться, пацюки – це лагідно. Знаєте, українська мова, вона лагідна. І навіть пацюк – це лагідно. Безумовно, нас, так. Деяких людей є прізвище пацюк, і ти нормально ставишся до цього. А криса – це кремлівська криса і пітушня. Там оце. Одного пітушка вже там приземлили в прямому і переносному значенні і назавжди. Пітушок Пригожин там уже приземлений. Інші криси-пітушки там на буквочку «П», всякі там Патрушеві, інші, все розбирається, хто з них главний, там, хто активний пітушок, хто пасівний. Тому криси, кажіть на них криси, вони пацюк не достойні називати. Так. Тож, пане Максиме, хотілося б почути від вас, якою є стратегічна мета саме і стратегічна важливість для росіян цього міста? Ну, дивіться, в такому великому значенні, військовому, стратегічному, Авдіївка не ще тільки тактична. Так? Тобто, тактична – це означає, якщо вони візьмуть Авдіївку, це наступний Покровськ, так? Тобто більше місто, це 50-тисячне місто, яке буде зараз дуже Покровськ, Новоград, буде страждати як, ну, достатньо серйозно від обстрілів, якщо візьмуть Авдіївку. В стратегічному плані, я казав, що вона лише несе одне значення – це можливий плацдарм для визволення українського міста Донецьк чи українського міста Ясенова. Тобто от є таке тактичне і стратегічне значення. Да? Ніхто його не залишається, значить, не залишає. Тобто Авдіївка ще залишається можливим плацдармом по звільненню українських міст Ясенова та Донецьк. Так само залишається тактично важливо. Так? Але знову ж таки, як ви підкреслили, Авдіївка зараз уже набагато в політичному значенні стала важливіша, ніж стратегічна і тактична разом. Тобто в політичному сенсі, в політичному розв'язі, ви бачите, що президент наш не раз вже приїжджає в Авдіївку, знов був, знов приїжджав, знов відмічав бійців. Так, тобто ми розуміємо, що політичне уже значення самого міста, воно виросло в декілька разів більше, ніж там стратегічне і тактичне разом взяти. Тому, ну, знову ж таки, я лише можу підтвердити, що в політичному сенсі всім цим крисам, прям вони там, напевно, пів устоять, якщо щось їм вдасться. Ну, знову ж таки, поки різні бригади, різні підрозділи і всі сили оборони, які є в Авдіївці, немає ніяких панічних настроїв, немає там закликів не від рядових, не від керівництва, там, що давайте покидаємо Авдіївку чи там відходимо. Всі готові і всі приймають бій. І тому Авдіївська нечисть має такі величезні втрати біля Авдіївці і буде мати ще більше. Пане Максиме, я неодноразово згадував впродовж цього тижня якраз таки бійців 109-ї та 110-ї ОМБР, і вони в Авдіївці попалили чимало ворожої техніки, якраз таки за допомогою ударних дронів. Нещодавно був великий збір, і волонтери їм надсилають, можливо, ще й досі ці дрони надсилають. Скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, і, можливо, за вашим особистим досвідом, наскільки зараз важливе використання саме дронів в Авдіївці, чи можна сказати, що якраз таки стримувати ось ці постійні навали противника, навіть і невеликими групами, допомагають саме дрони? І яка ситуація якраз, можливо, якщо доречно це озвучувати в ефірі, з дронами, з тепловізорами, тому що деякі штурми відбуваються якраз і вночі від противника? А так, дрони завжди актуальні, це правда, на будь-якій ділянці фронту, Авдіївка, Мар'їнка, чи Купець, чи той самий Бахмут, дрони завжди потрібні. Знову ж таки, є різні організації, міські ради, от хочу там відзначити Івано-Франківську, так, міську раду Рівенську, які намагаються уже, скажімо так, системно, не там не одноразово, а системно, саме розуміючи зараз важливість Авдіївки, передавати дрони. Тобто це можуть бути як дрони камікадзе, так і мавіки Т, що згадане вами, ну, тобто мавіки з тепловізором. Так. І знову ж таки, це оця системність, вона вітається, в принципі, всім бійцям від цього, я скажу так, ну, як би там не було, це піднімає настрій, коли якась будь-яка міська рада привозить там декілька мавіків Т. Тобто це означає, що вже вночі все нормально, мавік буде чергувати, мавік буде бачити цю двоногу нечисть і так далі, яка там намагається рухатись там по флангу.
Тому мавіки, мавіки Т, де вони камікадзе, ви знаєте, це як повітря, як вода, яку ви п'єте щодня. І щоб зрозуміти хоч приблизно там розтрату дронів, я не буду називати цифри, але я можу сказати, що тільки один з підрозділів, який там, а їх не один на цій ділянці, так? Тобто мінімум 6, і так от тільки один підрозділ день може використовувати до 50 дронів камікадзе. Тобто 50 дронів камікадзе – це день бою. І відповідно, звичайно, це дуже-дуже потреба, вона постійно. Це розходник, це розхідний матеріал. І це мають розуміти як і волонтери, держава, так і наша нація, які донатять і так далі. І я зробив збор, в тому числі і на вашому каналі, висвітлювали. Це не означає, що зараз нема потреби, бо не висить якийсь збор. Потреба є завжди, тому, знову ж таки, закликаю донатити всім підрозділам, які є на Авдіївському напрямку. Так само, хто знає, там можуть виходити на канал «Апостол», я думаю, вони, тобто ви, нам так само передасте ці дрони, якщо нам буде донат.